Влада продовжує шукати причини чи не половини економічних катаклізмів у податковому законодавстві. Решту потрясінь Кабінет міністрів списує на геополітичну ситуацію. І ось на часі чергова спроба вирівняти фіскальний фундамент. За словами глави уряду, корекція нормативно-правової бази стане серйозним розвитковим проривом, а заразом детінізує сектор приватного підприємництва. Прем'єр упевнений, показник зростання валового внутрішнього продукту збільшиться удвічі, а то й утричі. Той кодекс, який сьогодні напрацьований, а він напрацьований спільно з громадськістю, експертами, він є податковим кодексом антикорупційним, де будуть ліквідовані податкові ями, де будуть ліквідовані всі тіньові схеми, більшість їх щодо виведення з обігу безготівкового коштів, обнал так званий. Проте не всі вдоволені запропонованими правилами. Зі слів міністра фінансів, Державна фіскальна служба в штики сприймає урядові ініціативи. Як з огляду на те, що працювати за накатаною податківцям дуже вигідно, так і якщо взяти до уваги інший суто професійний фактор. Багато хто елементарно не впорається з покладеними завданнями. Перше, це з ДФСу прибираються всі бази даних. І вони будуть адмініструватися поза межами Державної фіскальної служби. Чому? Ну, по-перше, ДФС на практиці досить часто маніпулює цими даними, і завжди є така спокуса це робити. Тому що це, ну, інколи вирішує, спрощує можливості досягти там певні індикатори. Перше – це ліквідація перевірочної роботи на районному рівні. От ті контролери в налоговій, які знаходяться на районному рівні, це якраз ті налогові інспектори, які непосредственно взаємодіють з малим бізнесом. И как они взаимодействуют, мы знаем по откликам малого бизнеса. С ликвидацией проверочной работы на районном уровне это давление уменьшится. Второе – это электронный кабинет. Электронный кабинет – это разрыв контакта. То есть разрыв контакта – это разрыв возможности для вымогательств и любых неправомерных действий. 30 різноманітних зустрічей – це було прелюдією до кабмінівських новацій. Урядовці переконують, усі причетні, навіть опосередковано до бізнесу, мали можливість сказати своє слово. Тепер м'яч на половині поля іншої владної команди. Кодекс розгляне Національна рада реформ при президенті, а потім за діло візьмуться народні обранці.